Скоріше за все, він не вилікується. Це неможливо. Ви повинні зробити так, щоб завтра він зміг читати месу. Залишимо його відпочивати. Я вас дуже прошу, ні слова про те, що ви тут бачили. Ваша світлість, ви тут? Я хочу його бачити. Не можна? Йому погано. Тоді весь той народ, чого вони чекають? Це групи віруючих. Для них це особливий день. Чому? Сьогодні виповнилось 50 років від дня його перших зцілень. В такому разі я його теж вітаю. У вас немає серця? Хіба ви не бачите, як йому погано? Навіщо вам треба його мучити? Хто там за дверима? Нікого, отець. Олія, не брешіть мені. Нехай зайде. Він хоче вас бачити. Залиште нас наодинці. Хто прислав вас цього разу? Ніхто. Я прийшов за своєю ініціативою. Тоді я можу не відповідати. Ти цього не зробиш. Ти занадто святий. Я просто бідний монах. І ти це говориш при стількох шанувальниках, які прийшли тебе привітати? Не треба більше мене вітати. Знаєте, я вмираю. Прийшов час сказати правду. А що ви ще бажаєте знати? Те, що ти весь час тримав у таємниці. Ви мене переслідували 50 років. Вам цього мало? 50 років середньовіччя. Ось що ти нам подарував.
Ти завжди користувався доброю вірою людей, їхніми забобонами, фанатизмом, а ти – святий цілитель. Церкві не потрібні люди такі, як ти. Церква потрібна мені. Я не хочу померти відторгненим. Тоді скажи мені правду. Хто ти? Франческо Форджоне, названий святим отцем Піо з П'єтрельчини. Скажи мені, хто ти? Я не знаю. Я таємниця і для самого себе. Що ти від мене хочеш? Я тебе не розумію. Чому ти не говориш зі мною? Скажи мені хоч чи не робиш? Я боюся. Допоможи мені. Як же так, коли ти мені потрібен, тебе ніколи немає. Я боюся. Відчував, ніби мене випробовували і залишили самого. А потім, коли я був перед ним, я знав, що ніщо не могло мені завдати болю. Він був моєю підтримкою. Я вірив у нього, навіть коли я був у відчаї. Дуже хвилююче. Але я прийшов сюди не вислуховувати переживання хлопчика.
Ви помиляєтесь, тому що все почалося саме звідти. Тоді я зрозумів, якщо я всім серцем попрошу, то він мене обов'язково почує. Святий Пелегріно, ви найчудодійніший святий. Допоможіть мені, моєму синові. Святий Пелегріно, допоможіть моєму хворому синочку. Допоможіть йому. Пелегріно, ви не хочете мені допомагати? Тоді я залишаю його вам. Молодець, святий Пелегріно. Ось так ти і повинен був вчинити. Диво! Святий Пелегріно зробив диво. Франче, що ти зробив? Ходімо. Що ти мені розповідаєш? Своє життя. Ти хочеш сказати, що у тебе з дитинства такі дивні здібності? У мене ніколи не було здібностей до цього. Я завжди був лише спостерігачем божественних див. Малюк, чого ти? Ти мене боїшся? Ти перший, хто мене боїться. Де твоя мама? У селі, але зараз повернеться. Як тебе звуть? Франческо. А тебе? Я монах Каміло. А оці хто такі? Це святий Джузеппе. Це святий Франческо. А оце святий Михайло. Зачекай, ну. Хто це? Це святий Себастьян. А це? Святий Антоніо з Падови. Я їх не знаю. Ні? Зачекай. А цих ти знаєш?
Звичайно. Це святий Ісус і Мадонна. Я їх часто бачу. Бачиш Ісуса і Мадонну? І про що ти з ними говориш? Багато про що. Хіба ти їх не бачиш? У мене не було такої нагоди. Я не вірю. Ти так говориш, тому що ти скромний. Я бачу, що ви друзі. Наступного разу, коли ти їх побачиш, скажи їм, що я хочу з ними зустрітися. Не хвилюйся, я їм передам. Боже, благослови цю їжу в ім'я Отця і Сина і Святого Духу. Амінь. Я хочу стати монахом, як монах Каміло. Франче, ти знаєш, щоб стати монахом, треба багато вчитися, а для навчання треба багато грошей. Якщо Франче хоче стати монахом, гроші знайдуться. Яким чином? Ми можемо продати корову. Ні. Корову ніколи. Ну що ти за батько? Ти худобу любиш більше, ніж сина? Якщо Бог хоче, щоб мій син став монахом, я знайду спосіб сплатити за навчання. Але корову – ні. Корову – ніколи. Батьку, не їдь. Це я винен, що ти їдеш. Їдьмо, Паїзо. Батьку, батьку, не їдь. Бідні мої батьки. Скільки вони доклали зусиль, щоб я навчався. Ваше життя сховане з Христом у Богові. Мир вам! Ей, малюк! Нарешті ти прийшов. Проходьте, я вас познайомлю з вчителем.
ім'я Отця, Сина і Святого Духу. Амінь. Може, ви відпочинете? Ні. Олє, важке життя було у вчителя. Так, отець. Так. Так роблять, щоб пригнітити юнацьку гідність. Ви знаєте, яке найвеличніше чудо Святого Франческа? Що після 700 років є ще люди, які бажають стати монахами. Зніми з себе одяг людини, старої за своїми діями. Амінь. Надягни нову людину, яку Бог створив у правоті та чистоті правди. Амінь. Надягни ковпак збереження на голову, щоб уникнути брехні диявола. Амінь. Бог пов'язує тебе оцим ланцюжком чистоти та гасить у твоєму попереку настрій похоті, залишаючи тобі доброчесність, утримання та цнотливість. Амінь. Прийми світ Божий як знак твого безсмертя, тому що померши на землі, залишишся жити у Богові. Амінь. Оскільки ти повністю йдеш від морського життя, тебе зватимуть монах Піос П'єтрілчини. Амінь. Джованель, це ти? Світло згасло, та ще багато разів воно згасало. То був Бог, який хотів мене трясти та бити як зерно, щоб очистити мій дух. А хто тобі сказав, що то був саме Бог на шляху твого зростання, а не диявол? Справді, диявол обманює, а я все життя боявся. Дуже боявся.
неможливо. Вже розірвався другий термометр. Побачимо, чи витримає цей для коней. Ну що, лікарю? Це важкий ступінь запалення бронхів. Такий важкий? На жаль, гадаю, що так. У нього температура 45 градусів. Я ще ніколи не бачив такого. Лікарю, що ви порадите зробити? У нього є дім. Відправимо його додому. Що таке, Піо? Я не хочу помирати. Не хочу йти. Спочатку я хочу стати священником. Франче, приїздом тебе. Франче, як ви себе почуваєте? Франче. Мамо. Що трапилось? Мені дали дозвіл на відпочинок тут. Ти погано себе почуваєш? Ні, зараз вже добре. Добре. Це отець Агустіно, мій духовник. Мир вам. Добрий день. Ну що, П'ючо? Ти всіх обдурив? Мені ти можеш сказати? Ні, це моє селище. Це краєвид мого села. Тебе хвалять, Франчі? Мене завжди хвалили. Пепе, мене не звуть Франчі. Називайте мене отець Піо, добре? Як скажеш, Франчі. Чого вам? На наших деревах повно шкідників. А до чого тут я? Принаймні, благословіння ти можеш дати? Відправ їх геть. Пепе, я не роблю дива. Але ж когось зверху ти знаєш? Попроси його, щоб він нам допоміг. Що ми будемо їсти? Добре, ходімо. Матер Пуріссіма, Мішерере Нобі, Mater divine grazie, miserere nobis, Mater purissima, miserere nobis. Але ж і ви повинні просити. Голосно, щоб шкідники вас почули. Почнемо спочатку. Mater divine grazie, miserere nobis, Mater purissima, miserere nobis, Mater divine grazie, miserere nobis, Mater purissima, miserere nobis, Mater castissima, miserere nobis. Франче. Моє. Вони подихають. Моє не усі подихають. Франче. Е ну демоні. От чорт забирай! Що я такого сказав? Ти вилаївся у присутності Мадонни. Скоріше моліться.
Особливо ти. Почали. Матер Дивіно Грація, Місерере Нобіс. Матер Пуріссіма, Місерере Нобіс. Швидше, отець. Якщо чоловік мене тут побачить, він усіх нас уб'є. Не хвилюйся. Зачекай. Аччіп салца б'єльці в офіціацію сітіті в інвіта медерна. Амінь. Спокійно. Ні, переробимо. Я не благословив сіль. Зачекайте. Благословляю сіль в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Спокійно. Salza pienzi propiziatio sit tibi in vitam eterna. Amen. Che c'è? Mamma mia. Свята Мадонна. Що таке? Респіру. Він не дихає? Як це не дихає? О, мій сину. Матір моя, не дихає. Боже мій. Матінко моя. Моя Мадонна, Пресвята Мадонна. Сітор! Що таке? Я його вбив, дядю. Кого? Я вбив сина Пасквале. Він подивився сіллю, Сітор. О, свята Мадонно. Піо, наступного разу, якщо ти будеш так зі мною жартувати, я тебе вб'ю. О, Боже мій, святий Ісусе. Ісусе, що я за священник? Скажи мені, що я за священник? Я ще не готовий до того, що ти від мене хочеш. Що ти зробив? Я не знаю. Циторе, не знаю. О, Боже мій. Марія, іди. Ні, Циторе, що ви робите? Підведіться. Це знак Господа нашого. Але я ні. Це забагато для мене. Циторе, це занадто. Мені соромно, Циторе. Соромно. Але чому? Чому саме я? Спитаємо у Ісуса, чому я?
Я хочу смерті від страждань, але сховавшись від усіх, потайки. Будемо молитися, сину мій. Вони зникли, Цітора. Як ти почуваєшся? Добре. Хвала Богові. Франческо? Франческо? Чи сподобаєшся ти Ісусові, якщо зречешся свого священництва? Час безцінний, не марнуй його. Франческо, час безцінний, не марнуй його дарма. Франческо! Час безцінний. Не марнуй його. Час безцінний. Ти хочеш стати священником? Ідіть геть. Ти хочеш стати священником? Не марнуй час. Ідіть геть. О Боже. Франче. Франче. Хто це був? Франче. Як ти почуваєшся? Нічого, мамо. Не хвилюйся. Принеси мені склянку води. Ф'ючо. Я привіз тобі дві новини. Я міг би й написати, але я захотів особисто сказати. Які новини? Одна добра, друга погана. З якої почати? З тієї, що добра. Ти впорався. Прийшла відпускна. Можеш молитися. Дякую, Августіне. Не дякуй мені так.
Тому що зараз буде погана новина. Ти їдеш зі мною. Чому? Були збори в курії провінчале у Фоджі. Вони примусили отця Бенедетто. Або ти їдеш туди негайно, або тебе вилучать. І в тебе більше не буде священницької практики. Але я не можу поїхати звідси. Ти ж вже вилікувався. Чому ти не хочеш повернутися? Це не я не хочу. Але ти розумієш, що ти робиш. Спроби видаються жахливими, Августіно. Мені дуже шкода. Дуже. Ф'ючер, я тебе завжди захищав і розумів. Але зараз я більше цього не можу робити. Пам'ятаєш, ти давав клятву підкорення? Ну ж бо, їдьмо. Отець Августіно. Якщо ви приїхали за нашим Піо, то вам краще їхати назад. Хто їй таке сказав? Думаю, що Анджело Кустоде вирішив сьогодні не працювати. Як ви можете не поважати отця Августіно? Просіть прощення. Ми просимо прощення, але ви звідси нікуди не поїдете. Гаразд. Я нікого не заберу з собою. П'ючо. Я сюди більше не приїду. Я тебе люблю. Але не хочу отримати за тебе прочухана. Августіно, коли отець Бенедетто розізлиться, а він розізлиться, але спочатку прочитай його сам. Мир тобі. Ідіть собі. Я завжди його підтримував, захищав, а він мені так віддячує. Він мене примушує сваритися з моїми ігуменами. Зачекаємо ще трохи. Може, він ще повернеться? Ні. Або зараз, або ніколи. Якщо ні, то він поза порядком. Чому ви такі жорстокі з ним? Піо був правий. Стосовно чого? Він казав, що вами керує сатана. Він таке каже про мене? Після всього, що я для нього зробив, я його вижену. Тримайте. Оце він перед... Це рішення тих проблем, які ви не можете вирішити кілька місяців з тими чотирма людьми. А звідки він про це знає? Сьогодні ж напиши листа отцю Піо і скажи, що я його затверджую у П'єтрелчині. А ти ким хочеш стати? Коли я буду дорослим, я хочу мати рушницю. А чому не гармату? Хочу рушницю, щоб повбивати усіх. Австрійців, німців. Хто вам це втовкмачив у ваші голови? Ніхто. Іде війна, а я хочу воювати. Отже, ви прийшли вчитися, чи що? Ми теж хочемо воювати. І ти теж. Перехрестіться. Ім'я Отця і Сина. Перехрестіться. Ви теж візьмете рушницю? Ідіть додому.
Ну, священник, роздягайся. Лейтенант тебе огляне. Ну ж бо. Ходімо зі мною. Ходімо. Він не хоче роздягатися. Ну що, священнику, ти роздягнешся? Чи тебе силою роздягати? Я і без цього відчуваю себе голим. Саме голим ти нам і потрібен. Інакше як ми тебе оглянемо? В тебе що, дві сутани? Я припускаю, що в нього і двоє трусів. Я боявся. Боявся війни. Я не був дуже гарним християнином. Я не був готовий зустріти смерть. Ідіотизм. Припини цю балаканину. Війна була страшною для всіх людей, але не для тебе. Я знаю, що тобі вдалося уникнути військової служби. Його треба відіслати додому. Своїми легенями він заразить увесь загін. Якщо він туди доїде живим. Священнику, ти повертаєшся додому. Ти радий? Піо. Агустіно. Як ти? Як ти дізнався, що я приїжджаю? У мене теж є свої священні шпигуни. Та ще є накази. Що це означає? Нам треба негайно від'їжджати. Куди? У Фоджію. У Фоджію? Але я щойно приїхав. Дай мені час, щоб привітатися. Ні, цього разу немає часу на привітання. Їдьмо зі мною. Негайно. Мерші, збирайся. Піо, ти повинен поквапитись. Якщо ти не поїдеш туди, ти поза порядком. Мерщій. Тут коїться. Дозвольте. Пробачте. Отець відтоді, як приїхав отець Піо, ми не можемо спокійно спати. Якщо ти боїшся, іди у свою кімнату. Ну ж бо. Усіх прошу розійтись по своїх кімнатах. Ідіть. П'ючо. П'ючо. Відповідає, це Августіно. П'ючо. П'ючо, як ти? Виснажений. Що він хотів цієї ночі? Була жінка. Вона помирала. А він мені казав, врятуй її. Покажи мені, на що ти здатен. Я не знаю, хто вона була, Августіна. Але я знаю, її звуть Рафаеліна Кераза. Я її знаю.
Я сповідував її багато разів. Тоді, Августіно, відведи мене до неї. Відведи прямо зараз. Добре, Піо. Рафаеліно. Отець Піо, я знала. Сьогодні вночі ви були поряд зі мною. Ви молилися за мене, і я врятувалася. А зараз заспокойтеся. Будемо молитися разом. Але я не хочу рятуватися. Я хочу піти і побачитись з людьми, яких люблю. Ні. Ти повинна врятуватися заради усіх тих людей, які тебе люблять. Ні, отець, не треба. Залиште мене помирати, і ви побачите, що я буду в раю. А зараз... Благословіть мене. Благословіть швидше. Благословіть. Прошу вас. Боже, допоможи їй. Боже, що ти можеш у цьому житті? Ісусе, мій Ісусе, що завгодно у мене попроси, я виконаю. Я тебе благаю. Залиш їй життя. Ну ж, бо залиш їй життя, Ісусе. Досить, Піо. Вона померла. Я повинен її врятувати. Відпусти її з миром. Рафаеліна була дуже хвора. Але ти її добре підготував до смерті. Тільки я до цього не підготувався. Ісусе, Боже, Боже, ти оживив Лазаро, оживи і її. Оживи її, Ісусе. Припини. Не гніви Бога. Навчися миритися з цим. Сотні тисяч людей помирають у стражданнях. Відтепер і назавжди це залишиться твоїм полем бою. Я самовпевнений, гордий. Чому? Чому завжди виграє він? Ось бачив? Ти віриш у того, хто лишає людей вмирати. Але справжній хазяїн смерті – це я. Геть, забирайся звідси. Ти спробував мені не вірити, але ти провалився. Тому що ти і він – невдахи. Замовкни, пішов геть. Відречися від священництва. Іди геть. Отець, що з вами? Я не можу дихати. Я знаю одне місце, де вам одразу полегшає. Це куточок на невеличкому пагорбі, недалеко звідси. Якщо отець Августіно не проти,
Я відведу вас туди. Там чудове повітря. Як називається те місце? Собор Святого Джованні. Вайле, я більше не можу. Де ж це місце? Ми майже прийшли. Ми вже 3 дні йдемо. Ось воно. Отець, чого ви замислились? Я звідси нікуди не піду. Нікуди. 100 лір! Отець Піо, 100 лір! Купуйте оце піво, 100 лір! Чули, скільки за мене просять? 100 лір. І досить непогано розбирають. Ісуса продали, а мене купують. Чому ти не виїжджав звідси? Тобі пропонували інші місця. Я пообіцяв. Чи ти просто хотів зробити з цього місця своє володіння? З народом, готовим купити шматочок твоєї святості? Якби ви побачили ту бідність, яку бачив я, коли сюди приїхав. Як же ви прийшли у такий дощ? Трохи дощу нас не налякає. Отець, ви не забули помолитися за мою матір? Не хвилюйся, вона всіх переживе. А за мого брата на фронті? Він у Капоретто, але обов'язково повернеться додому. Моліться, моліться. Моліться. Кармело. Звідки ви знаєте моє ім'я? Я багато що про тебе знаю. Усі страждання через те, щоб дати дітям освіту. Дім холодний, хліба немає, але не хвилюйся. Твої діти влаштують своє життя. А хіба ти не знаєш, що приходячи сюди, ти повинна прикриватися шаллю? Але в мене немає шалі. Немає? Зачекай мене тут. Thank you.
собі шаль. Іди, іди додому. Піо! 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 Що трапилося, ігумене? Ти тільки подивись. Що таке? Що таке? Хтось вкрав золото в Мадонни. Ні. О, Господи! Я зараз запитаю, хто міг таке зробити? Це ти? Ні. Цього разу ні. Цього разу ні? Добре. Тоді хто, по-твоєму, міг вкрасти? А я звідки знаю? Якийсь бідняк підійшов до Мадонни і сказав їй, навіщо тобі це золото? Дай його мені. Дай його мені. А я на нього куплю дітям хліба. І Мадонна йому дала. Тобто, на твою думку, все було саме так? Наскільки я знаю Мадонну, так. Саме так. Іди, годі. Не треба таке класти на алтар. Іди. Дві сережки та браслетка. І ланцюжок з кулончиком. Він був не справжній. Іди собі, іди. Треба терпіти. Отець Піо? Мир вам. І вам. Ідіть сюди. Дивіться, що я вам приніс. Ми знали, що ви найкращий. А ми нічого не змінимо. Ми бідняки, у нас нічого немає. Подумай про сестричку. А що ви будете їсти? Нас, священників, годує церква. Слухайтесь, матусю. Добре. Бог вас благословить. Тримайтесь. Боже, ти знаєш, як я тебе люблю. Ти це бачиш. Я хочу прийняти страждання інших, як ти це зробив. Але ти знав, як це зробити, а я не знаю. Ісусе, ти бачиш страждання і бідність, які тут панують. Я сам ці страждання не можу знести. Скажи мені, що я повинен робити?
Піо. Піо. Що трапилось? Піо. Ніко, будь ласка, приготуй бульйон для Піо. Скоріше, іди, іди. Ходімо, Піо. Обіприся на мене. Ходімо. Давай у ліжко. Заспокойся. Лягай. Зараз ми самі. Що трапилось? Розкажи мені. Не знаю. Не знаю. Не знаю. Паулі, я не можу пояснити. Я почув голоси. Кров, яка йшла з нього. Паулі. Паулі, то був він. Я відчував, як він вмирав. Заради мене. Що це, Піо? Що це? Сюди мене проштирхнуло. Мабуть, спис. Там було світло та вогонь, Пауліно. Світло та вогонь. Піо, це знаки Господа. Вони кровоточать. Я покличу лікаря. Ні, ні. Ти хочеш померти від втрати крові? Ні, не клич нікого. Господь мене вилікує. Треба тільки молитися. Це у всіх на устах. Мене питають, хочуть знати. Добре. Але я пообіцяв йому нікому не казати. Неможливо тримати це у таємниці. Ви повинні переконати його, щоб ми до нього зайшли. Часто йде кров? Так, постійно. Чим більше їх замотую, тим більше йде кров. Болить? Вдень і вночі. Але це не біль. Це сором. Найбільша провина. Ну що, професоре? Ось. Усе тут. Прошу. Отже, виключено, що походження ран отця Піо природне. За станом науки, на сьогоднішній день можна лише припустити, що рани отця Піо мають надприродне походження, яке неможливо пояснити. В газетах багато пишуть про цього священника з собору Святого Джованні, який весь оплутаний дивами. Скільки можна давати волю цим фанатикам? Я був у соборі Святого Джованні і можу вас запевнити, що отець Піо – чесний священник, скромний. Хто перший засмутився, так це він. Ви мені розказали трохи більше. Ви сказали, що ті знаки на руках мають надприродне походження. Так, отець Джанеллі. Це не тільки я сказав, але професор Романеллі. Це твердження не має жодної наукової підстави. Сьогодні церква змінюється. Ми повинні звертатися до науки. Нове століття не дозволяє давати місце мракобіссю якось це. Нагадую вам, що церква це пророчество хоризми. Але про яку хоризму йдеться?
В лікарні я бачив десятки жінок, які казали, що бачили Мадонну, і десятки людей, які нібито були розіп'яті. У світі повно людей, які вірять у святих, у шаманів, у відьом. Потребу в святих створюємо ми. Тоді заберемо алтарі, перепишемо календарі, позбавимося нудних проповідей. З цим позитивізмом що залишиться в церкві? Я вже видав наказ, що з цього моменту жодна людина не повинна бачити отця Піо без особливого наказу Святої Ради. Ми повинні бути обережними та суворими. Якщо ви мене уповноважите, я особисто проведу тестування отця Піо. Отець Джанеллі, якби ви нас попередили про свій приїзд, я б когось за вами надіслав. Не хвилюйтесь за мене. Де отець Піо? Я хочу негайно провести тестування його ран. Мені дуже шкода, отець. Але якщо у вас немає особливого наказу, я не зможу вам зробити таку ласку. Ви хіба не знаєте, з ким розмовляєте? Звичайно, отець, чудово знаю. Але без наказу я посланець Папи Римського. З усією моєю повагою до вас. Покажіть наказ. Вам хіба мало мого слова? Як би там не було, отець, якщо ви хочете залишитися, ми будемо раді. Ви зможете зустрітися з отцем Піо, але без наказу ваше бажання оглянути його неможливе. Це отець Джанеллі. Чого ви сюди приїхали? Побачити мої руки? Дуже шкода. Але сьогодні цирк не працює. Я тут за наказом папи. Ні. Ви приїхали тому, що вам усе треба знати. Що ви хочете побачити? Якщо ви вже зробили висновки та засудили мене, ідіть своєю дорогою. Залиште мене. Залиште мене. Ось копія звернення, яке отець Джанеллі написав папі. Хворий на розум. Психопат. Він написав про мене папі, наче я кримінальна особа. Не засмучуйтесь, П'ютче. Ми ж знаємо, як все було. Це не їхня вина. Це демон так затуманює їхні голови. Послухайте.
Справжній біль. Це той біль, який приносять люди, яких ми любимо. Але є прощення. А молитва – ключ до нього. Моліться. Але моліться не сумуючи. Не засмучуйте Бога, нашого Бога. Зрозуміло? Моліться. Але моліться з усмішкою. Завтра ви збираєтеся у домі Марії Піле. До речі, у тебе ж є дім? Я продала решту, а дім ні. Молодець, молодець. Бережи його, він стане вашою маленькою церквою. Добре? Моліться, сміючись. Добре? Ідіть. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Ідіть. Отець. Це моя дочка. Моя мати каже, що я повинна вам завдячувати, що я отримала диплом. Так каже твоя мати? Але ти повинна дякувати не мені, а матері. Це вона вистраждала твоє навчання. Дай мені той лист. Направлення до Беневенто. Ти туди не поїдеш, залишишся тут. Що ви таке кажете? Це моя робота. Ти дуже самовпевнена та нахабна дівчина. Ти залишишся тут. Дякую. Залиште її. Це невинне створіння. Не робіть її боляче. Не гвалтуйте її. Леоніка? Я чекала на вас. Дівчина, що поїхала замість мене, була зґвалтована сьогодні вночі. Вона в лікарні. Бог їй допоможе. Вилікує. Ви врятували мене. Як ви про це дізналися? Іноді Бог дає мені читати свій щоденник. А що там написано про мене? Що ти будеш поряд зі мною. Коли в мене будуть загоюватись рани.
Філомено, як ти? Що я можу для тебе зробити? Я прийшла до вас, щоб розповісти дуже важливу річ. Дуже важливу. Так? І про кого йдеться? Про отця Піо. Отця Піо. Останнім часом я тільки про нього і чую. Що ж він на цей раз накоїв? У нього є коханка. Коханка? Як її звати? Це богохульниця. Її звуть Клеоніка. Клеоніка Маркарді. Богохульниця? І як вона, ця дівчина? Як вона? Така ж красива, як і ти? Філомено. Отже, ми можемо йти. Послухайте, не всі одразу. Зачекайте тут. Що означає весь цей гомін? Ми дізналися, що вас хочуть перевести. Хто вам це сказав? Кажуть, що ті рани, що ви їх маєте, не надприродні. Звичайно, ці рани я сам собі зробив, так? Це з курії Манфредонії. Тут йдеться про те, що Весково виступав проти вас. Скільки галасу. І для чого це все? Ось усе, що вони мені можуть зробити. Мене вже розіп'яли. Так. Але Бог не дає вам права мати коханку та влаштовувати оргії в монастирі. Єпископ Манфредонії – недостойний священник. Краде гроші з церкви, та ще й з жінками. Хто ти такий? Хто ти такий, щоб так розмовляти з єпископом церкви? Хто такий? Ти азартний гравець. Ти грішник, що заблукав. Хто ти? Ти підла людина. Остання людина. І дякуй Богові, що в мене на руках рани. Бо я б тобі зробив не обличчя, а шматок м'яса. Іди геть! У тебе вселився сатана. Зі мною таке. Що він хоче від мене? Що хоче від мене той священник?
Що ти від мене хочеш, священнику? Що хочеш? Геть з мого життя. Забирайся. Хто тебе знає? Забирайся. Ну що, негіднику, це була важка ніч? Що ти від мене хочеш? Зізнатися. Ти хочеш зізнатися? Не треба. Я знаю, що ти пережив сьогодні вночі. Ти пам'ятаєш? Ви повинні мені допомогти. Отець, я хочу змінити своє життя. Я хочу знайти той мир назавжди. І ти прийшов до мене прохати саме це? Я не маю миру відтоді, як я народився. Тебе виправдано. Іди до мене. Врятувати слабку душу – це як врятувати деревце, що засихає. Треба його пересадити, дати чисте повітря, воду та світло. Нехай живе у лісі нашого Господа. Валіє, посади мене на візок. Бачите, я як дитина. Ти не дитина. Ти мені багато чого не розповів. Аби лише приховати від мене те, що може мене зацікавити. Де твої рани? Тут їх більше немає. Я зняв з тебе маску. Ти весь час брехав. Ви помиляєтесь. Він мене випробовував. Тоді чому ти це приховуєш? Іди до свого народу, покажи їм, який ти отець з ранами. Це все брехня. Зізнайся, що все це було тобою вигадано. Я не розумію. Що він від мене хоче? Я тільки знаю, що після 50 років він їх зняв. А зараз прийшов час. Я йому більше не потрібен. Тоді покажи усім правду.
острові. Покажи усім руки. Так і зроблю. А зараз я прошу, ходімо на месу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Отче наш, хай святиться ім'я Твоє. Отець, ви помилились. Спочатку йде канон, а вже потім. Благословить вас Бог. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Месу закінчено.
Не залишай мене саму. Не залишай. Не йдіть. Залишайтесь. Я хочу зізнатися. Ви не можете відмовити мені. Не йдіть. Я вам усе розповім. Кінець першої серії. Фільм присвячено Альберто Софієнтіні. Українською мовою фільм озвучено телекомпанією «Інтер».